Всім доброго дня. Сьогодні на огляді у нас такі акумулятори, літій-залізофосфат. Виробник заявлено начебто ІВІ, я ще точно не знаю. Одна людина дала протестувати, є сумніви щодо ємності, чи вони точно нові, чи буде ємність співпадати. Перевіримо, протестуємо. Ці акумулятори були придбані на OLX, близько 400 гривень за одну банку, 380-400 гривень. Вартість одної ватт-години виходить близько 0,2 доларів за одну ватт-годину. Це начебто трошки і дороговато для літій-залізофосфата, але треба розуміти, чим менший розмір банки, тим буде більша вартість одної ватт-години. Вага 4 штук 1088 грам разом з холдерами. І для порівняння, така середньої якості батарейка 7 ампер-годин свинцева важить 2 кг рівно, але є ще і тяжчі акумулятори. По розміру бачимо, що з літій-залізофосфатні трошки менше займають. Така непогана альтернатива виходить, якщо треба замінити у ДБЖ, наприклад, не сильно потужному. Ємність цих акумуляторів 15 ампер-годин. На кожному поставлена фактична ємність, і вона трошки відрізняється. Це, напевно, заміряв або виробник, або продавець. Відповідно, у нас оце 15 ампер-годин, а це 7 ампер-годин, із яких ми там 5 в кращому випадку можемо використовувати, а розміри майже такі само, а вага майже в 2 рази менше. Це акумулятори формату 33-140. Діаметр 33 мм, ну, трошки більше разом з термоусадкою, і довжина 140 мм. 140 мм, враховуючи разом з клемами довжина. З цього боку у нас плюсовий контакт, і з цього мінусовий. Приварені нікельовані пластини для більш зручного монтажу. Приварюють на заводі, я думаю, тому що якби складно до них підключатися, а так до цієї пластини можна або підпаятися, або присверлитись, там хто як захоче. Тут так схоже, що точковою сваркою зроблено приварювання. На одному бачив досить неякісно зроблено пропалене клемо. Ось тут бачимо, як трохи перепалили. 3284 опір 207. Продавець їх заявляє, що підбирає по опору і по ємності. 205-3285. 212, 211, 3284. Так, і в останній 216-215-3295. Ну, майже співпадає опір. Протестуємо їх на ємність. Людина хоче перевірити, наскільки ємність буде співпадати. Одна банка відносно іншої, чи не буде велика розбіжність, і чи можна успішно зібрати з них батарею для джерела безперебійного живлення. Ось так виглядає QR-код, верніше там матрикс-код. Я ще не дивився його розшифровку. Якщо вдасться, то я прикріплю на екрані розшифровку. Це клапан, напевно, для заливання електроліту всередину. Залився і заварюється. А тут аварійний клапан для скидання при збільшенні тиску всередині, при перерозряді і так далі. Мені акумулятори виглядають нормально. Термоусадка, може, там не ідеально наклеєна. Але я думаю, що вони будуть видавати свою ємність. Тих 15-15,5 ампер-годин. Потестуємо. Провів тестування одного акумулятора, на якому вказано ємність 15,4 ампер-години, а і віддав він по тестеру 15,37, що, в принципі, нормально, ніяких претензій. Поставив тестувати наступний акумулятор. Забув сказати, що заряджаю і розряджаю струмом 5 ампер. Для ємності акумулятора 15 ампер-годин це невеликий струм. Цей елемент тестування завершилось. На розряд віддав 14,9 ампер-години, 47,5 ватт-години. І на заряд взяв так само менше, ніж попередній елемент. Не критично, але є відмінність. Завершилось тестування цього елемента. Віддав 15,38 ампер-години, 49,5 ватт-години майже. Ну і потім на заряд 15,1 ампер-години, але то було до 3,4 вольти.
Тестування цього елемента завершилось. Віддав він 14,83 ампер-години, 47,4 ватт-години, найменше виходить. Тому здається, що продавець стосовно того, що підбирає акумулятори поємності, ну це не зовсім правда. Я зараз, напевно, запущу ще раз оцей акумулятор прогнати, так само, такий само тест. Ну, чи будуть дані абсолютно однакові, чи будуть трохи відрізнятися, подивимось. Ще раз протестував цей акумулятор останній. І, в принципі, так само видно, він 14,81 ампер-години. Не дотягує до номіналу і до двох інших акумуляторів. Ось такі значення поємності вийшли. 15,380, 15,370, 14,900 і 14,830, 810. Оці два не дотягують до номіналу 15 ампер-годин. І приблизно пів ампер години різниця у них виходить, ну от між цими, наприклад, 14,8 і 15,4. Я думаю, що це сильно критично у рамках збірки батареї, ну буде працювати по меншій ємності, по 14,8 ампер години БМС-ка буде відключати по цій банці, якщо, ну, якщо дійде до розряду по БМС-ки по відключенню. Давайте подивимось даташит. Знайшов даташит на ці акумулятори EVI, модель акумулятора EFR3340 заявлена. 2022 рік. По ємності вказано, що середня ємність 15 000 мАч, а мінімально допускається 14 800. В принципі, по результатам тестування ми отримали мінімально 14 800, тому вкладаються акумулятори у даташит. Дані вказані в даташиті. По опору вказано два види вимірювань. При AC вимірюванні на змінному струмі з частотою 1 кГц менше рівне 3 мОм. І ми отримали там близько 2, 2,2 мОм, що нормально. Струм завершення заряду вказано 750 мА. Завершення розряду 2,5 В при температурі більше 0 градусів Цельсія. Стандартний зарядний струм 7500 мА і допускається швидка зарядка струмом 15 А. Стандартний розрядний струм 7,5 А 0,5C, а максимальний розрядний струм 45 А. Максимальний довготривалий розряд. Можна вважати ці акумулятори високострумовими, тому що 3C допускають розряд. Можна використовувати у потужній техніці. Ті ж саме джерела безперебійного живлення, 45 А струм – це непогано. Температура заряду 4,48 градусів вказана по Цельсію і температура розряду від мінус 20 до 60 градусів Цельсія. Температури зберігання, розміри елементів, діаметр 33,3 і висота 140 плюс-мінус 0,5 мм. Вага одного елементу 267 плюс-мінус 6 грам. При різних температурах і різному рівні заряду струм заряду може відрізнятися. Бачимо, що коли температура, наприклад, від 4 до 5 градусів Цельсія і рівень заряду вже 90%, значить у нас лише 0,15 – це струм заряду. Ну і там при збільшенні температури у нас вже можна збільшувати струм заряду. І так само, чим менший рівень фактичного заряду акумулятора, тим струм так само збільшується. Такий стандартний, вважається 0,5, це 7,5 ампер, без проблем він має витримувати. Габаритні розміри акумулятора накреслені, вказані, в якій коробці вони постачаються, напевно. 60 штук. Все, більше нічого немає в цьому даташиті, кому треба буде ознайомитись більш детально, можете завантажити у телеграм-групі, я виклав розділ з даташитами по акумуляторах. Ось такі були акумулятори сьогодні на огляді. Дякую всім за перегляд і гарного дня!